Ми вітаємо тебе, наш рідний тато. В цей чудовий день тобі 80. Ти радій, що з нами так живеш прекрасно. І в житті своїм найкращих мрій досяг. Перша мрія – це твоє дитинство, юність, де батьки тебе плекали і дали любов. Друга мрія – це життя твоє тернисте, яке удвох з дружиною ти його пройшов. Сьогодні сімейна родина за святковим столом сидить. Діти, онуки, правнуки бажають 100 літ прожить. Не плач, а радій, наш тато, що ми всі разом. Щасливі, здорові, що між нами панує любов. Завтра знову ми поринем в місто на робочі місця, а ти, тато, залишишся вдома обробляти поля. А як субота настане, ми приїдем на вихідні і тобі допоможем у твоїм нелегкім труді. Сьогодні сімейна родина за святковим столом сидить. Діти, онуки, правнуки бажають 100 літ прожить. Не плач, а радій, наш тато, що ми всі разом. Щасливі, здорові, що між нами панує любов. Сьогодні сімейна родина за святковим столом сидить. Діти, онуки, правнуки бажають 100 літ прожить. Не плач, а радій, наш тато, що ми всі разом. Щасливі, здорові, що між нами панує любов. Щасливі, здорові, дякуючи Господу за твою любов.